Подарував ялинку Ужгороду пан Едуард. Дерево росло в його дворі більше 40 років. Чоловік розповідає нам, чому вирішив зрізати ялинку. Є дві причини. По-перше, дуже велика. Є якась опасність, що повредить кришу дому. А друга причина, що хотіли помочі городу. Вибирали, вон там є ще одна велика, але вона не така красива по цій вулиці. А ця була одна із найкрасивіших в городі ялинок. Вони, верніше, шукали ялинку, подивилися і вирішили її зрізати. Ялинка стоятиме під час свят на площі Театральній. Сюди її везли через пішохідний міст. Новорічну ялинку Ужгород отримує в подарунок від місцевих жителів у восьме, каже начальниця міського управління житлово-комунального господарства Олександра Турянчик. Вік ялинки – 40-45 років. Висота її 13-14 метрів. Орієнтовна вага порядка десь 3 тонн. Буде цей. Встановлення ялинки заплановане на площі Театральній, так як звичайно, традиційно. Ужгородка Катерина Дозморова каже, надає перевагу штучній ялинці. Тут ще може бути одна така штучна, натуральна, а так більше, якщо вдома, то вже якби штучна, тим більше вона і потім навіть якщо економічна, то вона якби вигідніше. 11 грудня ялинку почнуть прикрашати. Запалять її на День Святого Миколая. Ірина Олах, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.